Незважаючи на руйнування, які зазнали теплогенеруючі підприємства міста під час активної фази війни, опалювальний сезон для більшості чернігівських будинків розпочався своєчасно. Хоча не обійшлося і без деяких технічних проблем на початку запуску систем, як то повітряні корки у стояках, порушення внутрішньобудинкових мереж. Про це детально розповів журналістам на прес-конференції чернігівський міський голова 15 листопада. Особливу увагу Владислава Трошенко приділив будинкам, які постраждали під час обстрілів. Малосімейка на Мазепи 56 отримала значні ураження в березні. В частині будинку вже є тепло. Там всього 171 квартира, 144 квартири має тепло підключене. 27 квартир закінчуються ремонти до 1.12. Ми плануємо подати тепло і таким чином остаточно включити цей будинок. Нагадаємо, у Чернігові під час обстрілів і бомбардувань були пошкоджені 875 багатоповерхових будинків. 104 з них потребували капітального ремонту. Не чекаючи, доки постраждалим допоможе держава, місто почало їх відновлювати. Аби люди взимку не залишилися без даху над головою. На це вже виділено більше 200 мільйонів гривень з міського бюджету. 79 багатоповерхівок відремонтовані. В деяких роботи тривають і мають бути завершені в грудні або на початку наступного року. Білова 27 – це складний будинок, який дуже постраждав. Ми маємо 28 квартир, це два стояка по 14 квартир, без опалення на сьогоднішній день. І плануємо закінчити будівельні роботи січень-лютий 2023 року. Облтеплокомуненерго підключило всіх своїх споживачів, крім зруйнованих будинків на проспекті Миру і Любецькій. Станом на 15 листопада 10 будинків і поліклініка, які опалює приватний спеценергоком, були без тепла. Міський голова запевнив, що місто робить все необхідне для того, аби підприємство отримало газ для котелень. І вже наступного дня після прес-конференції будинки підключили до опалення. Ми платимо наперед за спожите тепло, яке ще він нам не поставив в наші комунальні приміщення, поліклініка там і ще одне приміщення. І є домовленість з Чернігівгазом, що 400 тисяч, от, якщо Козлов, отримавши від нас, заплатить Чернігівгазу, цього буде достатньо, щоб він почав вчасний опалювальний період. Чернігівська ТЕЦ також подала тепло своїм споживачам. Поки що частково. В одному аварійному стояку немає опалення на ремісничій. Тепло на сьогоднішній день не подається. Приблизно до 10 грудня будуть закінчені будівельні роботи по ремонту 8 квартир. 8 квартир – це в окремому стояку, не подається. 56 квартир, відповідно, тепло по цій адресі отримають. Як повідомив міський голова, 9 багатоповерхівок переходять в обслуговування до комунального підприємства «Теплокомуненерго», яке було створене для того, щоб на його баланс передати Чернігівську ТЕЦ. Владислава Трошенко вкотре пояснив ситуацію з теплогенеруючим підприємством і назвав основну причину, чому Технова хоче розірвати договір про оренду. На сьогоднішній день орендар немає можливості залучення коштів, серйозних коштів на технічне переоснащення ТЕС і на термомодернізацію, і взагалі на заміну магістральних мереж. Ніхто їх не прокредитує, вони не зацікавлені. Це чи не найважливіша причина для того, щоб, бо сьогодні ТЕС – це лахміття, це технічне, технологічне лахміття, яким треба дуже серйозно займатися і вкладати величезні кошти, сотні мільйонів євро. Міський голова звернув увагу чернігівців на ймовірне погіршення якості теплопостачання, пов'язане з постійними перебоями в електриці. Він також не виключає, що проблеми в мережах у цьому опалювальному сезоні траплятимуться більше, ніж до активної фази війни, які місто намагатиметься ліквідувати в поточних ремонтах.